15 тонн сміття намагався ввести на територію Єршавського району водій сусідньої області. Машину правоохоронці зупинили у селі Сільце. За кермом перебував 28-річний житель Радехівського району, який походження свого вантажу пояснити не зміг. Авто зі сміттям у супроводі поліції повернуто на територію Львівської області, звідки і заїхала машина. Оскільки водій намагався надати поліцейським документи, які викликали сумнів у правоохоронців, розпочато кримінальне провадження за статтею підроблення документів. Йому загрожує штраф до 70 неоподаткованих мінімумів доходів або арешт на строк до 6 місяців.